Я знову ж таки не можу втриматися від найкращого мему, який я бачила з приводу вчорашньої висадки НЛО на українських землях, тому що що я можу сказати? Всі змагалися у мемасиках, але насправді переміг Навальний. Причому він свій мем написав на повному серйозі і зробив це 5 років тому. І мені здається, що у мене для Навального дуже погані новини. Если когда-нибудь случится что-то действительно грандиозное, например, летающая тарелка сядет в центре Киева, то все будут писать «Вау! На Украину прилетели инопланетяне!» А в комментариях будут сидеть украинцы и писать «В Україну». Я можу сказати, що в цьому жарті Навального найпрекрасніше те, що не знаю, як там НЛО, а сидить сейчас Навальний зі своїм імперським сарказмом, який, в принципі, тепер з легкістю можна підіймати і отримувати задоволення від того, що йому прилетіло все за ті його висловлювання, які він вважав дуже дотепними. Хоча насправді вони стосувалися територіальної цілісності, суверенітету України. І, зокрема, я хочу вам показати продовження цього діалогу стосовно того, що а якщо якась-то частина тарілки сяде на Крим? Треба тепер поцікавитися, де сидить Навальний і на чому сидить Навальний, тому що поки що найбільші потуги російської опозиції закінчуються на тому, щоб обговорювати, як Навальний викидає зі своєї камери смердючого бомжа, і в принципі це головна проблема російських лібералів в той час, коли ми дійсно виборюємо своє право на незалежність і на вільне від Росії майбутнє. Все-таки пропоную повернутися до сюжету Артема Сорокіна, тому що декілька реплік мені все ще хочеться процитувати, адже це суперкласний сюжет, який розкрив, в принципі, досить важливу соціальну складову того, що відбувається у селі Яблунівка та і багатьох інших українських селах, що відбувалося на той момент. І проблему Артем висвітив дуже класно в «Нечуй Левицькому» стилі, тож не можу не процитувати ще дещо звідти. Більш цілісну картину зустрічі з НЛО відтворюють відвідувачі літнього майданчика біля центрального магазину. Усі столики зайняті, попри розпал робочого дня та спеку. Коли ви востаннє таке бачили? Я скажу вчора вечором. І за кожним столиком по контактеру. Коли ви бачили? Ввечері, зранку? Ночі. 12 часов ночі, коли сіно крав. Причина візитів паранормальних гостей до Яблунівки, запевняє Андрій, розломи. А коли я не зрозумів, про що мова, дорікнув мені освітою. Слушай, яке в тебе образування вообще? Вище. Вище Я яке? університетське. Яке? Журналістське. Ага. У нас тут ідуть розломи, що плити сміщаються. І до нас тут постійно вони злазяться всі. І головне, що цю фразу можна використовувати не лише, коли ми говоримо про НЛО, а і про росіян в тому числі. Мені здається, що оті розломи, на які злазяться енергетичні, це розломи, які ми маємо подолати для того, щоб ті злочини, які вчиняють росіяни на наших землях, більше ніколи не повторилися. Знову ж таки, в межах детоксикації я хочу нагадати вам, як виглядав цей випуск, і нагадати вам також про те, що тепер тепер всі лайви на моєму каналі знову доступні. Я їх закривала в той момент, коли був ризик видалення каналу, і зараз я їх знову відкрила. Тож ви можете з легкістю знайти мої старі випуски, особливо якщо недавно приєдналися, і подивитися ті ефіри, які виходили рік, два, три тому, для того, щоб, по-перше, заміряти температуру по лікарні, а по-друге, пройти і подивитися на якісь теми, які я колись зачіпала, а тепер зачіпаю менше, адже є важливіші і нагальніші питання. І також хочу знову ж таки, щоб ви розуміли, що я зовсім не з сарказмом говорю про цього репортера, показати вам тайм-коди про те, як я захоплююся Артемом, його сюжетами, і які сюжети він знімав, і чому мені здається, цей репортер дуже професійним і людиною, яка дійсно робить сюжети про
Людське, людина, яка робить сюжети про людське, ну, я вже почала. Він робить свої сюжети з максимальною людяністю, підкреслюючи те людське, що ми маємо в собі цінити, або підсвітлюючи те людське, що дає нам проявляти наші слабкості.